Михайло Шамар. Доброго вечора. Це Бугуль на телеканалі АТР. Я сьогодні з вами проведу 2 години до 19-ї. В цій годині будемо говорити з паном Олександром Солонтаєм, керівник програми практичної політики Інституту політичної освіти. Правильно все? Вітаю, да. Вітаю вас. Ну, це офіційна посада, якщо коротко, займаюся політичною освітою. Ну, значить, будемо зараз протягом години займатися політичною освітою, бо... І мене теж, тому що всім потрібна політична освіта і завжди вчитися тому, що не знаєш, бо купу інформації ми отримуємо з соціальних мереж, людей, які хизуються тим, що не дивляться, наприклад, телевізора, вони, коли дізнаєшся, що вони читають телеграм-канали, і тут все здається, так телеграм-канали ще забувають ще гірше за телевізор. Там взагалі ніхто ні за що не несе відповідальності, не знаєш, хто там автор і де дезінформація, де правда, особливо якщо дійсно там щось справджується. І тому Зеленський і президент Зеленський, який вчора заспокоював з одного боку тим, що треба спокійно жити далі, а з другого боку для іншоземного ЗМІ сказав про Харків і його ймовірне захоплення, і що це повноштабна війна, де президент щирий, і як в політичній освіті реагувати на два меседжі, які подаються частиною, скажімо, інфлюенсерів в Фейсбуці, як різна інформація для різних верств населення. Ну, я думаю, що навіть політично освічені громадяни нервують у цій ситуації, яка зараз є. Але все ж таки, мені би хотілося, щоб ми жили в країні, в якій є такий рівень політичної освіти у наших людей, які розуміють про те, що коли Україна виникла як держава, в Україні була історія, і вона є ця історія, яка, на жаль, говорить про те, що війна з тим, хто вчора тримав країну, захопленою, окупованою, своєю складовою, союзником, союзною республікою, він воював раніше з Україною. І сучасна історія про те, щоб пам'ятали і знали з точки зору політичної грамотності, що Крим окупований, Севастополь окупований, в Донецьку, Луганську багато років іде війна, це треба знати і розуміти. І тоді за таких обставин тобі менше здається шоком, те, що там Москва може піти війною. Але навіть для освічених громадян, які це знають, що між Україною і Москвою від моменту виникнення Москви і Києва були війни, які знають про те, що є претензії у Путіна, у Кремля до того, що відбувається в Україні, він хоче захоплювати Україну, розширювати свій вплив. Навіть ті громадяни, вони все одно зараз нервують. Незалежно від того, що скаже Зеленський. Тобто, незалежно від того, як він прокоментує, як він прокомунікує своїми виборцями і своїми громадянами, незалежно від того, як ти ставишся до Зеленського, я думаю, зараз всі українці єдині в думці про те, чи яка буде ситуація, чи ця ситуація загрозлива з тим, щоб почалася війна. І я думаю, про це в основному думки. Ну, а з приводу комунікації, яку робить команда Зеленського і Офіс Зеленського, я думаю, що їм доведеться якось це пояснювати, те, що вони зробили, тому що дійсно воно трошки між собою не пасує, не грає. Їм придеться якось, мабуть, уточнити, що вони мають на увазі, про те, що є така загроза через 2, 3, 5 тижнів, місяць, що там на Сході буде загострення, а загалом до України загрози нема, що це загроза саме на Сході. Чи що мається на увазі, що якщо така загроза почнеться, то першим постраждає Харків. Як це розуміти? Тобто це доведеться якось уточнювати. Ви кажете, що президенту або його команді доведеться це пояснювати, а президент у нас на 2 дні відлетів до Польщі, тому навряд чи йому пояснення, хоча протягом 2 днів ми отримаємо. Поставити себе на місце мешканця Харкова, Харківщини. З Польщі можна ж пояснити, правда? З Польщі теж можна пояснити. Можливо. Тим більше, що Польща наш союзник великий. Але президент звик за він телевізійний, якщо це певна обстановка, я думаю, певний кадр вибудувати, я не знаю, чи готовий. Якщо так, то найкраще тоді з Польщі прилетіти в Харків літаком. Тобто ви сісти назад не в Києві, а сісти в Харкові. І в Харкові говорити. І в Харкові говорити, поки ідучи по вулицях Харкова, спілкуючись з харків'янами, зібравши харків'ян, пояснюючи про те, що, слухайте, ви перше велике прифронтове місто. Бо дійсно, ви правильно підняли питання, як там себе люди зараз почувають? Як себе там люди почувають? Люди, які вчора дивилися на президента, який заспокоював, а сьогодні мали прочитати вже в перекладі з Вашингтон-Посту, якщо не помиляюсь, про Харків і перше місце, яке може бути захопленим ближчим часом росіянами. Тут треба, поки президентська команда не, як кажуть, це модне слово, комунікувати комунікацію з Харковом. Що треба говорити? По політичній освіті, як ви питали, які там правила політичної освіти? Для політиків політична освіта взагалі гласить про те, що комунікації багато не буває. Тобто, навіть якби не було такої проблеми,
ну навіть якби не стояло, що загроза починається з Харкова і так далі, то було б все одно доцільно президенту зробити щось таке подібне, як, наприклад, з Польщі прилетіти до Харкова, зустрітися з харківськими громадами і пояснити їм про те, що ви перші зустрічаєте ворога, ви прифронтова область, ви знаєте, що таке Луганська, Донецька область, поруч ви уникли чудом Харківської Народної Республіки і цієї проблеми, і на вас, як то кажуть, багато роботи за свою безпеку і за безпеку всієї країни. Я, як президент всієї країни, допоможу вам, щоб ви залишилися вільними, неокупованими і так далі. Мені здається, це було б корисно навіть без думок про Харків. А зараз, тим більше, я би порадив, що додаткову комунікацію в контексті там Харкова зараз обов'язково дати. Я би так порадив. От, пам'ятаючи про правила того, що забагато комунікації не буває, нема. Так от комунікація – це не те, що можна переборщити. Там страву можна пересолити або переперчити. Комунікація – це неможливо переборщити. Тут чи варто, скажімо, зважати на те, коли ми хочемо пояснити дії росіян або ворога нашої країни раціональними якимись речами, наприклад, такими зрозуміло, для чого захоплення можуть бути на півдні, це вода для Криму. Питання з опрісненням води в Азовському морі вже вважається неперспективним, з водою питання не вирішено, зрозуміло, для чого може бути потрібна Дніпровська вода. Можливо, зрозуміло, для чого може бути південь західніше до кордонів з Румунією, Одеса – це порти, відрізати Україну економічно. Взагалі, як відрізали в Азовському морі, так і повністю відрізати від Чорного моря, або створити, скажімо, коридор на півдні від Придністров'я захопленого аж до сьогоднішніх захоплених українських територій. Для того, щоб створити глибокий плацдарм всередину країни, для того, щоб захистити свої здобутки по захопленню Донецька і Луганська, прикрити цим щитом, тобто сформувати повністю Донбас. От багато теж мотивів. Тобто, все ж таки, Харків – це не просто витрати на мільйони міст, і це має сенс для росіян захоплювати його? Дивіться, станом на сьогодні Харківщина – це регіон прибутковий для країни, тому це регіон, який самоокупний. Прибутковий, доки він відкритий для світу, для торгівлі, для таких речей. Чи залишається він самоокупним, коли він стає такий самий... Дивіться, от показує досвід, значить, Кремль захопили і Луганськ, і Донецьк, і Горлівку, і Єнакієво, і Алчевськ. Тобто, я назвав щойно і прибуткові громади, і неприбуткові громади, тобто і громади, які генерували досить непогані поступлення і до свого бюджету, і до державного бюджету, і громади, які були збиткові. Тобто громади, які жили з дотаціями. Ви правильно говорите, Кремль перетворив усі громади в збиткові. Всі вони збиткові. Вони всі стали збиткові. Тобто без вливання фінансової підтримки туди, благодійне харчування пенсіонерам, підтримки силовикам, соціальних виплат, які приходять ззовні, без цих речей там населення не могло вижити. І навіть зараз не виживає величезна кількість людей, звідти просто уїжджає. Там відбувається на окупованих територіях відбувається величезне обезлюднення населення. Так. І тоді це теж може бути логічним. Харків дуже заселене місто, дуже освічене місто. У нас воно з високими показниками з усіма, а хтось в мене... Але більшість цих студентів приїжджі, вони роз'їдуться. З гостей сказав, що дійсно, наприклад, окрім території, саме Донецька, Луганська область потрібні були як люди. Наприклад, звідти в Росію не окуповану виїхали майже всі лікарі і медичний персонал, тому що це людський ресурс, якого теж потребує Росія. Росія, як країна, не дуже заселена, особливо за Уралом. Люди переїжджають з тих регіонів, і тому Харків може... От вам все правильно сказали. Якщо сказали про те, куди ділися люди, які не переїхали на територію України, які не переїхали на територію світу інших країн, а які поїхали в глибину Росії, то це, як правило, порівняно з середньоєвропейським, середньоросійським рівнем, оцей середньодонецький рівень, це для них досягнення. Це кваліфіковані робітники дуже часто, або просто трудяги. Ми зараз кажемо про глибші речі. Сама Росія, яка теж, як країна, як і більшість західних країн в світі, вимирає і старіє, покриває тільки за рахунок середньоазійських, центральноазійських людей нестачу. А Україна може бути просто для неї місцем отримання кваліфікованих ресурсів. Не може бути, а стало. І ще, давайте, можливо, трошки російське буде виглядати, і схожих на росіян.
білих, скажімо, християн, там, ну, таких речей. В цьому Да? немає ніякого, насправді, ні расизму, ні... Я хочу підібрати якусь коректні... Я поясню, щоб ви просто це розуміли, знали на всі майбутні випадки і так далі. Світ почав боротьбу за людей. Німеччина оголосила на днях про те, що їм потрібно 400 тисяч людей щороку поповнювати Німеччину для того, щоб утримувати економіку і зупинити старіння нації. От американці, як ви знаєте, грін-карти роздають по всьому світу. Австралія, взагалі країна Канада, які взагалі виникли за рахунок переселенців. Тобто весь світ давно почав боротьбу за людей. Польща приймає натовпами українців від Донбасу до Львівської області. Так, ми бачимо останні законодавчі зміни по Польщі, що вони тепер дозволяють без робочих віз на 2 роки лишатися в Польщі. Це фактично, з одного боку, там націоналістичний дискурс для виборця місцевого, а з іншого боку, ця ж партія влади робить все, щоб саме українці приїхали. Тобто українці – ресурс, білий європейський ресурс для всіх навколо зараз стає. І для Кремля так само, Кремля. Для Москви Але так для само. Кремля можна отримати тільки створивши уже такі нестерпні умови життя на українських територіях та створивши зони конфліктів і війни. Так, і можна тоді, просто збільшити. Подивіться, в добровільний спосіб українці і так їдуть. В Карелію, на лісоповали, в Подмосков'я, на стройки, різне. Там, грубо кажучи, українці поповнюють, якщо так говорити, відверто і чесно, від проституток у Москві, Пітері до будівельників низьких професій. Не тільки але не лікарі. Про висококваліфіковані професії я взагалі мовчу. Українці давно поповнюють і лікарі, і водії, звичайно. Наші туди мігрують, виїжджають так само, як і на Захід. Тобто це давно місце міграції українців. Але це певний потік, який, до речі, зменшувався. Який постійно зменшувався. Бо відкрилися західні. Але коли за останні роки, звичайно, бо світ платить більше і дає кращі умови. Навіщо тоді вибирати Росію? Безвіз дозволяє фактично робити цей крок. А безвіз допомагає познайомитись з країною, спростувати певні стереотипи, налаштуватися і потім вже поїхати серйозно. Але 2 рази за останній буквально період війни просто піково отримали населення. 1 раз формально, коли захопили Крим і Севастополь, вони просто всіх українських громадян зачислили в громадяни Російської Федерації. І отакий стрибок, бо населення Російської Федерації падає, зменшується, а тут штучно зросло. Потім знову продовжує падати. Але теж видно, що населення середньої полоси Російської Федерації сильно поповнювалося за рахунок роздачі паспортів через Ростов-на-Дону, Донецьк, Луганськ, паспортизації цих громадян. Але вже, звичайно, стільки громадян, скільки вони отримали за рахунок Криму і Севастополю, вони вже не отримають. Відповідно, бо паспортизації не всі підлягають, велика частина виїхала сюди, в Україні, не вся частина Донецької, Луганської області окупована, але, тим не менше, намагаються таким чином стримати цифру падіння населення Російської Федерації. Якщо Україна, грубо кажучи, не ховає свої цифри реальної демографічної ситуації, відомо, що Україна на карті світу, ООН і всі інші організації постійно показують, що приклад демографічних проблем, це Україна там в топі, показують, що в Україні демографічна проблема, стрімко зменшується населення. Ми знаємо джерело свого стрімкого зменшення населення, у нас дуже мало економічного багатства і дуже мало можливостей людям заробляти гроші. В Росії така сама ситуація, так само зменшується населення, але ви правильно показали, що Росія це приховує, ховає, зачислюючи людей з різних країн, Азії, колишніх Радянського Союзу, союзників, а також за допомогою цих механізмів, про які я говорю, чужих громадян фактично, наших, паспортизовуючи заради внесення в базу, щоб показати, що вони тримаються. Насправді у них така сама критична ситуація, як і в нас, причому, якщо говорити про причини трошки відрізняються. Сказати, що у них немає грошей, створювати робочі місця – це смішно. У них там такі накоплені нафтогазодолари, але просто для них людина це не найголовніша. У нас же інші проблеми. У нас грошей дійсно не густо, грошей у нас небагато, але все-таки беззаконня, корупція, безлад, кумовство – це заважає нам створити економіку. Ми на цікаву частину теми. Ми пішли від просто ідеологічних штампів речей за війну ресурсів, і де людина головний ресурс. І тут, коли ви кажете про чинники, тут же не можна уникнути, що в світі є така одна з цих гіпотез, яка нібито підтверджується, це другий демографічний перехід, зі зростанням освіти, добробуту і деяких речей, народжуваність
смертність падає, зростає старіння. І тут, але це зараз я закінчу. Це глобально. Глобально. І ми маємо якраз і Росія, і Україна відносяться до тих країн, які одночасно мають дві проблеми. Тому що країни бідніші зазвичай, да? Ресурсно, за доходами, вони мають високі показники народжуваності і поповнюють. Да? Країни багаті мають проблему з другим демократичним переходом. Росія і Україна мають проблеми... Ви грамотна людина, ви все правильно говорите. Ви все правильно, але ви говорите, як то хрестоматійно, класично. А мене зачепила ваша думка, дуже конкретна і прикладна, мені здається, дуже правильна ваша думка про те, що навіть якщо нам здається, що цей регіон, український якийсь регіон, не є такий якийсь життєво важливий, там у вигляді інфраструктурного проекту, коридора на море, порта, якоїсь військової бази, для Кремля все одно важливо поширити туди свою окупацію, спровокувати там економічну гуманітарну катастрофу, тому що там є люди, а ці люди їм пригодяться на території Російської Федерації. Для яких нема потреби нічого, щоб їх інтегрувати, тому що це... Вони володіють російською мовою, вони культурально, радянський телевізор, вони вписуються культурно, вони абсолютно швидко порозуміються, а те, що вони там будуть інколи, можливо, вареники готувати, чи інколи Різдво гучніше святкувати, це буде особливості, це буде колорит, це буде даже як Вологодське кружево. Тому ви правильно оцю от мисль підмітили, про те, що не можна дивитися, коли ти дивишся на карту України і оцінюєш, що Путін може захоплювати, що ні, що дивитися треба лише отакою категорією, там, пробиває Керченський коридор, там Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь в зоні враження. А якщо ми там сидимо в якійсь там бідній частині Харківської області, там далеко за Дергачами, десь там, не знаю, сидимо там от на кордоні там в Карловку в сторону Полтавської області, і там бідний Слов'янськ Донецької області, то ми, типа, нам боятися нічого. Але тоді важливий і Київ важливий, і навіть Львів важливий. Звичайно. Навіть Львів, він ж бачить, що в принципі навіть з Західної України люди спокійно інтегруються в Росії. А як їхня ідея сумасшедша, але вони дійсно про це хочуть, про те, що, ну, можливо, Західна Україна не так сильно повалить на схід, хоча потяг Львів-Москва ніхто не відміняв, і автобуси Косів-Москва, з Карпат, їдуть заповнені заробітчанами, але допустимо, що повалить не так багато на схід, переселяться жити від війни, але тоді вони створять демографічний тиск і біженський тиск на захід, що теж інструмент впливу, інструмент політики для Кремля. Тобто, треба короткий висновок. В політиці Кремля і Путіна, коли людина є не головне, а людина – це розмінна монета, людьми можна жонглювати, робити все, що хочеш, і ти не сподіваєшся від них здачі, не сподіваєшся від них обратки. Ми в реальній загрозі. Треба реально розуміти про те, що він реально розробляє людиножерські такі плани, в яких, ну, простим звичайним людям нема місця. Тобто він дивиться на це просто як на ресурс. А тих, хто нас зараз би послухав, я був на місці глядача-слухача, я подумав, хо-хо-хо-хо-хо. То тут краще взагалі ніяких комунікацій не комунікувати, а якщо є можливість взагалі вдертися від цього далеко-далеко, кудись до Піренейський півострів, там, куди Росія, можливо, не дотягнеться в ближчі століття. 3 моменти я скажу з приводу цього. Для людей, які от сидять, аналізують, думають про всі ці ситуації, про всі ці свята, на святах обговорюють і так далі, я скажу 3 позиції. Позиція перша. По-перше, багато людей так і робить. Ну, тобто Україна знову у 2021 році поставила знову рекорди міграційного відтоку. І ти з цим нічого не зробиш. Риба шукає де глибше, людина шукає де ліпше. Каже старовинна українська приказка. По-перше, частина людей так і робить, як ви сказали. По-друге, частина людей не має змоги з тих чи інших причин у найближчий час нікуди виїхати. По-третє, є третя категорія людей, як то кажуть, затятих. Ну, тобто таких, які... Не виїдуть за будь-яких обставин. За будь-які обставини поїдуть і скажуть, чекай. Ми зрозуміли, що у нас складні обставини побудови нашої держави, але фіни в цих умовах свою Фінляндію побудували? Побудували. Ізраїль у подібних умовах, у важких, легших і так далі, у складних умовах свою країну побудував? Побудував. Швейцарці 200 років перед цим витримали, ну, з усіх сторін оборонятися і так далі, витримали. Ми, українці, чимось гірші. Не можемо вивчити досвід Ізраїля, Фінляндії, Швейцарії, що треба поміняти в собі і стати такими, як треба. Ми нічим не гірші. Українці, мають на увазі громадяни України, незалежно від етнічного походження, всі разом. Українці, росіяни, білоруси, вільнодумні, кримські татари, всі, хто тут живуть, всі, хто хочуть жити тут. Що вони не можуть змінювати свою країну? Можуть. Тому, на мою думку, такі розмови мають великий сенс. Оця дискусія про те, що не нагнітайте паніку, не панікуйте народ, не провокуйте і так далі.
Та ми маємо бути 10 разів протреновані панікою, щоб нас вже паніка не брала. Щоб ми вже реально розуміли всі обставини проживання в цій країні і все, що нам потрібно знати, розуміти. Нервова система може підлягати тренуванню і звиканню до Ну, звичайно, ви ж знаєте, що коли перший раз молодий хлопець, боєць, чує постріл, то він шокований, а з часом він привикає до того, що може вести бій в умовах того, що щось стріляють. Ви ж знаєте, що дитина перший раз, коли чує оплески, може бути в шоці, не розумієте, а потім починає теж аплодувати, бачачи, що все нормально. Ви ж знаєте, що перший раз ви можете бути на виробництві чи на кухні вражені якимось запахом, ви можете не переносити, а потім з часом ви можете спокійно вже в умовах цього запаху працювати і так далі. Тобто, це абсолютно нормальне звикання. Потрібно, щоб українці звикли до того, що ми живемо в ситуації окупованого Крима, окупованого Севастополя, але ми нікуди не забули. При першій ж нагоді будемо вертати. Окупованого Донецька, Луганська, де йде війна, кровоточить наша рана, наші хлопці стоять, обороняються, але ми з тил їм допомагаємо. І ми повинні припинити оце, що ми не готові. Що значить ми не готові? Потрібно закінчити, щоб ми були готові. Всі повинні пройти курси цивільної оборони, всі повинні знати і вміти надавати медичну допомогу, всі повинні знати, розуміти від елементарного бомбосховища і цивільного об'єкту захисту до складних речей, того, що вдома в тебе що повинно бути набір необхідних речей, документи повинні бути оцифровані, павербанк у кожного повинен бути на всі випадки, кожен повинен знати зв'язного, на випадок, якщо мобільного зв'язку немає. Ті, хто хочуть стріляти, воювати, повинні бути в всіх загонах оборони, хто гуманітарії, літні люди, діти, хто не до стрільби, не до війська, а до спасання людей, повинні розуміти, де їхні ролі. Все повинно бути розписано, протреновано, і тоді буде зовсім інша ситуація. Перша нагода з повернення і не забули. От як ви собі уявляєте, мабуть, ви собі, я не про мрії, можливо, кажу, а можливо, щось більш раціональне. Як ви бачите перші нагоди для звільнення саме Криму, Севастополя, найскладнішого регіону, скажімо? Перша нагода – це якісь відбуваються всередині Російської Федерації, якісь події внутрішні, коли ми відчуваємо про те, що та машина не здатна запускати таку сильну військову оборону, яка іде. Другий момент. На цей момент Кримська платформа перейшла від моменту розмов до моменту коаліційного плану, що втілює свою стратегію. Це друга обставина. Тобто має бути внутрішня в Росії і зовнішня над Росією. А далі все залежить від України. Тобто Україна повинна бути країною, яка весь цей час дбала про реінтеграцію людей. Якщо можна собі уявити зовнішні перспективи, навіть райдужні з Кримською платформою і переходу від декларативних таких саміт-зустрічей до якихось коаліційних речей і програму дій, як по деокупації є навіть план дій щодо деокупації. Я повністю за те, як ви сказали, я це саме так бачу. Жодної перспективи Кримської платформи без цього не існує. Тільки з переходу від, як ви сказали, саміт зустрічей до плану дій. Да, про це теж поговоримо, тому що по стратегія деокупації і план дій, вони з'явилися на 8-й рік окупації, тому тут ще складніша ситуація, там 43 країни, 3 міжнародних організації, і яким чином вони домовляться ще й перетворювати це, окрім зустрічі, на план дій, це складніше питання. А про внутрішні чинники, які мають складатися в Росії, чи є, скажімо, глибокі прорахунки, які показували, як Росія буде розвиватися в середньостроковій перспективі, це до 20 років, і чи це йде про щось глобальне і довгострокове не за нашого життя? У мене відсутні. У мене відсутні. Ми, Інститут політичної освіти, працюємо всередині України з політичною освітою українців. Можливо, з чимось ви знайомі з тим, що, звичайно, ми бачили ці прогнози, ми бачили ці прогнози інших організацій, бачили прогнози інших експертів про те, яка перспектива може бути в Росії, але якщо бути об'єктивними і чесними, там є як райдушні, так і нерайдушні. Тобто, для Росії. Да, звичайно. Тобто є варіанти того, що в Росії цей режим ослабне в певних показниках, так і в частини досліджень є дослідження про те, що навпаки ще більше закрутяться гайки, і Росія стане ще більш жорсткішою країною. Тобто, в мене відсутнє якесь розуміння того, який з цих прогнозів справдиться, але я розумію, що при будь-якому прогнозі домашні завдання для України, тобто, які ми самі собі повинні ставити, ніхто не відміняв.
коли Френсіс Фукуяма в 90-х випустив свою кінець історії з тим, що ліберальні демократії перемагають, це базувалося не тільки на тому, що відбулося з Радянським Союзом, да, і тодішнім швидкою інтеграцією навіть Росії в західний простір. Якщо ми побачимо, скільки росіян вчилося в західних університетах, так половина з них зараз поруч з Путіним і чинним режимом знаходяться. Тоді вважалося, що демократизація світу незворотня, особливо це собі ще більше останнє, те, що я читав, стосувалося Китаю, вважалося, що азійський світ, він піде іншим шляхом. Спочатку вони здобудуть економічну спроможність, відкритість світу, ринки, і потім останнім щаблем буде така демократизація, відкритість, але світ показав на першу і другу декаду 21-го століття, що так не відбувається. Можна багатіти, можна торгувати, але режими стають більш складнішими. І що може Україна, яка знаходиться прямо на межі отут. Отут вільний світ, а отут такі, що вона може протиставляти, окрім того, щоб всі знали, хто свізною, хто чи вчиться. Це ж не захистить, в принципі, від глобальної навали російської, від такої потужної сили, проти якої, я не знаю, чим можна захищатися. Вчора ми навіть говорили з одним експертом про те, що ядерна зброя, про яку кажуть, що її не застосовують в війнах, навіть це Росія може робити. Є так зване обмеженого кола дії, яке в 40-х роках було в Хіросимі, Нагасакі. Росія може навіть це використовувати. Тобто вже може відбутися все, що ми вважали раніше не могло бути. Як 25 лютого 2014 року, мабуть, важко було уявити захоплення Криму. А 27-го зранку це вже частина людей розуміла. А що може протиставити не тільки громадянин, а держава як інститут? Вона має щось своїм громадянам пояснювати, що вона може протиставити. Що можна закидати державі, а в чому треба погодитися, що є речі невідворотні, і тут хто б не був президентом, від нього мало що залежить. Я не вважаю, що це невідворотне, якщо Україна залишилася сам на сам з Росією. У випадку тотального глобального наступу Росії обов'язково треба погодитись з думкою про те, що Україна однозначно пропала. Мені здається, такий повний бред. Мені здається, що якщо Україна зробила все, що потрібно зробити для оборони України як держава, не тільки як суспільство, окремі люди, а як держава, все разом із суспільством разом зробила весь необхідний план оборони, Росія може відхапати якесь місто. Бо понісши величезні людські втрати. Росія може відхапати якусь область, понісши величезні людські втрати, але ніяк країну вона не захопить. Якщо Україна зробила все необхідне, що Україна має зробити для оборони своєї країни. Тобто мені здається, що це очевидно, що пропорції дуже великі. Україна – це все-таки не країна на 300 тисяч народу. Все-таки це мільйони людей. А Росія, яка б вона не була велика, це не мільярди. Це все одно 100 з хвостиком мільйонів людей. Тобто, 30 мільйонів на 140 мільйонів. Але це не 140 мільйонів у нас пішло. А тут 30 мільйонів повинні бути здатні оборонятися. Або розуміти свою роль, місце у цій системі оборони. Сили людські приблизно співставні. Не співставні, в 3 рази більше, в 3-4 рази вони більші. Але одна справа обороняти свою рідну землю, будучи правими, а зовсім інша справа йти агресорам сюди. Це, мені здається, очевидно, що величезна кількість людей у світі, цивілізованих, допоможуть нам. І мало хто з нецивілізованих країн почне кидати допомогу їм в цей момент. Тому мені здається, очевидно, що можна протриматися, витримати і цю навалу стримати. Я ще раз кажу, можна втратити якесь село або якесь місто на лінії фронту. Це очевидно, що така велика навала. Але мені здається, станом на сьогодні проблема стоїть не так. А станом на сьогодні проблема стоїть так, що рівень нашої підготовки, готовності, державного розвитку, всіх зроблених робіт заключається у тому, що якщо вони підуть наперед, то ми боїмося втратити понад пів країни зі столицею включно взятою, і Україна ледь не скоротиться до якоїсь шматочки Західної України. От чого ми боїмося. А це не об'єктивна ситуація. Це наслідок розслабленості, непідготовленості, немобілізованості, непротренованості, недореформованості Збройних сил, які в кінці кінців треба було би реформу давно завершити. І так далі. Це наслідок незробленої роботи, а не наслідок того, що Росія така крута, мощна, ядерна, така здатна на все і так далі, і так далі. При всьому цьому ми теж не ликом шиті.
Ну, є інша думка, от я її почув вчора від Михайла Притули, це колишній контррозвідник, людина там зі спецслужби. Йому, як він казав вчора в ефірі, легко розуміти логіку Путіна. Він вважає це здебільшого блефом. Він вважає, що ресурсно Росія не здатна перемогти в цій війні. Він вважає, що і Україна не здатна. Це патова ситуація, і напад на Україну найбільш, можливо, невигідний сценарій, що все одно це закінчиться з тим, що деескалація відбудеться, він якось це пояснить для внутрішнього споживання, і чекати на якихось таких апокаліпсисів не треба, і він не відбудеться, він навіть не вирушить на, скажімо, на нові території, окрім тих, що є. От такий заспокійливий підхід до того, що Росія не здатна виграти війну. Я чую його в такій інтерпретації, що Росії не потрібен новий Афган. Угу. Ну, тобто, от як Радянський Союз зайшов в Афганістан, недооцінив ситуацію, і наслідком цього стало в тому числі посилення процесів розпаду Радянського Союзу, це один з факторів був, афганський рух, то що Росії не потрібно додатковий фактор на внутрішню кризу всередині Росії у вигляді українського питання, у вигляді, грубо кажучи, гробів, які везуть з України по всіх містах Російської Федерації, хоронять людей, і люди не можуть зрозуміти, що ви взагалі туди поперлися. От я про такий сценарій багато разів чув, але мені здається, відповідь на це теж очевидна. Хто сказав, що Путін збирається просто взяти отак от серед білого дня, без жодних факторів, без жодних підстав, просто взяти і ламанутися в Україну? Так, я думаю, там ума вистачає, що тоді він розуміє, що це буде другий Афган Радянського Союзу. У нього вже не такий план. План же в нього зовсім інакший. План у нього такий, що в Україні, як там сьогодні Рада національної безпеки і оборони сказала, що в Україні буде по 50 тисяч хворих коронавіруса в день. Тобто, його план такий. Лежить Україна вся хвора в коронавірусі, паралізована медична система, у кожній великій родині сім'ї ховають людину, людям не до того, і в цей момент, наприклад, ще енергетична криза. І люди сидять голодні, злі, там, і так далі. І він заходить своєю миротворчою місією, рятувати, обігрівати буржуйками гражданське населення, відбиваючи населення у певних бандер, там, і Збройних сил. У нього ж така ж ідея. Або інша. Гуманітарна. Да, гуманітарна місія. Або, наприклад, така місія. Що тобто ви вбачаєте, що якщо окупація буде, цього разу вона буде подана як гуманітарна акція. Так само, як і минулий раз. Хоча вона в Афганістані теж вона подавалася, якщо за дитинства, миротворча, вона там була вона щось... Вона не була так подана. І в Донецьку, в Луганську, згадайте, в Донецьку, Луганську вони пішли захищати русскоговоряще населення. Правильно? Від правого сектора. А в Криму вони взагалі пішли воз'єднуватися старовинну, виправляти несправедливість і бажання парламенту Крима реалізовувати, яке проголосувало за необхідність роз'єднання. Тобто вони завжди це мусять оформляти як гуманітарну місію. Просто так взяти, вторгнутися? Ні. Що таке, на вашу думку, проактивна українська позиція по відношенню до Росії? Не тільки реагувати, а можливо проактивно діяти. Скажімо, можна проактивно посилювати центробіжні процеси в самій Росії, щось підтримати? Чи здатна Україна на такі речі, більше, скажімо, які б можна уявити тільки для супердержав, а можливо Україна здатна це робити? Що ви думаєте? Мені здається, нам потрібна позиція все-таки покращення життя людей тут. Угу. Не треба Росією займатися, з собою б зайнятися, підняти би життя тут, всередині України, і це само собою займеться Росією. Поясню. Ви ж самі згадали про те, що ми разом дивилися і виростали одні радянські фільми, тобто старше покоління, і розмовляємо дуже часто російською мовою, інколи в Україні краще російською мовою розмовляють, ніж там розмовляють в Росії російською мовою. Ми ж нормально, вільно спілкуємося. У нас дуже сильні перепливи інформаційного простору. Не знаю, у вас є якісь родичі знайомі в Росії? У мене є. І в мене є. Тобто, і вони дуже уважно дивляться і знають, що тут робиться. Тобто, все дуже просто. Якщо тут рівень життя підніметься так, що стане очевидно, що тут люди живуть лучше, ніж там. От просто очевидно. Як нам з вами очевидно, що зараз люди в Чехії і в Польщі вже живуть лучше, ніж у нас. В 90-х теж не було так очевидно. Легко, здається, вам опанувати, тому що завжди наводять приклад двох Корей, де очевидно, які з них жити краще і ліпше, але це ніяк не вже не здатно. Це не коректний приклад. Корея закрита країна. Угу. В Кореї ти не можеш, як в Росії, сісти на літак, полетіти куди угодно. В
Кореї ти не можеш просто так, як громадянин Кореї, взяти і створити якусь там в інтернеті чи де-небудь якусь там спільноту і вільно обговорювати про те, що там, там їхній лідер там те вб'ють просто. А ви не перебільшуєте відкритість Росії і здатність отримувати... Вона фізично відкрита. Що ти перебільшувати? Вона фізично відкрита. Якщо тобі не подобається Росія, ти собі взяв, знаючи, що тут живуть люди хуже, чим де-небудь, ти що собі взяв і звалив з Росії. Ти можеш звалити з Північної Кореї? Не можеш. Не можеш, так. Не можеш. От все, вся різниця. Вона реально фізично відкрита. Росія – це поки що залишається відкрита країна. Тобто, чи стане наслідком того, що якщо Україна підняла свій рівень життя, Росія пішла не шляхом внутрішніх змін, а шляхом того, що вона закрилася, повністю стала закритою країною. Так, а ми що, від цього програємо? По-моєму, і так виграємо. Якщо сталося так, що українці підняли свій рівень життя, і там всередині Росії почалися такі процеси, коли росіяни, грубо кажучи, почали задавати питання: стоп, нічого не можемо поняти. Що-то непонятно. Хай буде, їх американці їх кормять, звісно, взяли їх під патронат, захищають їх, но тем не менее, они живут лучше, чем мы. А у нас є нафта, долари і так далі, і ми живемо хуже. Що це за прикол такий? Що відбудеться? Відбудеться те саме, що було в Радянському Союзі. У 70-х, 80-х роках джинси, мода, постійні розмови, балачки, техніка, імпортні італійські туфлі і так далі. Постійно це було на всіх радянських угнях, постійно питання про те, що чому є такий большой, могучий Совєтський Союз, а ми імпортні товари купляємо, і там живуть люди лучше, чим вони, чим ми. Да? От, є процес того, що всередині буде вибух, всередині Росії, є другий варіант. Кремль, розуміючи, що йде до вибуху, закрутить гайки до кінця. Не один Навальний буде в них сидіти в тюрмі, а будуть сотні таких Навальних сидіти в тюрмі, Навальних будуть розстрілювати, країну закриють, паспорта закордонні заберуть, скажуть так, ілі туди, ілі сюди, як закритість зроблять і так далі. Ми тоді, спілкуючись з ними, що ми зробимо, які висновки? Що свобода – це не просто так, бо зараз у нас мільйони українців до теми свободи ставляться: та подумаєш, здобули там свободу, права, свобода слова і так далі. Нас зрозуміють про те, що дуже наочне порівняння, дуже конкретне порівняння. І українці ще більше цінуватимуть незалежність, ще більше цінуватимуть ринкову економіку, свої правила, якщо за це буде що? Хлібову, маслову, колбасову, а по праздниках і крову. А якщо станом, як зараз, в українців, хлібову є, маслову по святах, колбасову по дуже великих святах, а і крову лише у багатих людей, то за таких умов українці як цінують нашу незалежність? Погано цінують. Через це Путін і думає: вони погано цінують свою незалежність, нападу-ка я на них, коли буде привід якоїсь гуманітарної місії, енергокризи, коронакризи, фінансової кризи, політичної кризи, залізу я до них, вони такі ж почти, як ми. А ті, які не як ми їх або вб'ємо, або витравимо. І вони погодяться, що ми як ми. А тоді буде зовсім інша ситуація. Якщо у нас тут відбудеться економічне зростання, українці це цінуватимуть, розумітимуть, що ті, хто вдираються в країну, живуть гірше, значить хочуть забрати у нас наше, ми своє хочемо берегти. І для нас очевидно, що себе треба захищати, бо завдяки цьому ти повинен мати, хліб, масло, як я казав, ковбасу і ікру по праздниках. Тобто, саме велика зараз загроза національній безпеці нашій, саме велика проблема, чому у нас йде війна на нашу сторону, чому ми переживаємо за війну, це не зроблені економічні реформи. Це те, що ми не зробили українцям тут можливості заробляти, щоб мільйони українців відчували, що це моя країна, я тут нормально заробляю, я тут підіймаюся, моє життя стає все кращим і кращим, і мені є що захищати, за що боротися. Якщо не піду сам воювати, скинуть грошима найманцям. Ви сказали всередині програми, що більше займаєтеся досліджувати Україну, зсередини саму країну. Чи є рецепт швидкого збагачення країни, яка має витрачати навіть більше, ніж там показник НАТО, якщо у НАТО показник 2,5% ВВП треба на озброєння, та Україна витрачає вже 5%, вважається на силовий свій блок, і в країні, яка має багато витрачати на свою оборону і збільшувати, можливо, це, одночасно швидко збагачуватися. Бо якщо перекидувати перші гроші можна з соціальних програм, проїдання, у програми розвитку, створення робочих місць. Людям не подобається, але це треба робити. Треба гроші не проїдати, а вкладати, інвестувати у створення робочих місць. Наступне – міжнародні кредити як інструмент. Третій момент – зменшення корупції. Кожна зекономлена корупційна гроші
Це що? Це інструменти місцевого економічного розвитку. Забезпечення правового поля не тільки для подолання корупції, а для створення віри у всіх вихідців з України, мільйони людей. У тому, що сюди гроші треба передати не тільки сім'ї, родині, для того, щоб вона мала що їсти, але разом скидуватися треба і створювати тут власну справу, тому що тут ти отримаєш більші відсотки. Тобто є багато інструментів. Олександр, єдине, коли про економічні дива читаєш особливо в Балтійському регіоні, там один з яскравих прикладів – це дійсно Південна Корея, там є показники, по яких вони там в 60-х роках їх ВВП на душу населення був менше $1000. Тоді їх по світу було, не сьогоднішні показники, вони були приблизно на рівні Туреччини і радянської, не радянської, а соціалістичної Болгарії, там порівнюється, я дивився перелік країн. Все ж таки, окрім всього цього, було багато вкладень саме американців. І це, кажуть, пам'ятаєте, про Україну теж кілька років називали, що Україні потрібен план Маршалла, план фактично фінансового вливання. В Кореї це співпрацювало, незважаючи на те, що ми ж досі бачимо, що в них багато урядів були досить корумповані, і майже всі президенти в цій країні пройшли судові процеси по звинуваченню в корупції, але просто було велике вливання західних партнерів. Без цього дива, виявляється, не стає. Чи можна уявити собі таке ж диво для України, все ж таки щось на кшталт фінансового вливання, штучного, можливо, західної сторони, щоб це збагачення відбувалося швидше, ніж воно зазвичай буває за економічними законами, через 3, 4, 5% зростання ВВП. Колись президент казав, що Україні, щоб Слухайте, краще так, ніж ніяк. Краще вже так, ніж ніяк. Але мені більше все-таки подобається шлях інший. Все-таки наведення ладу з правом, все-таки наведення ладу з питаннями захисту в Україні бізнесу власності. І коли в Україну йдуть величезна кількість інвестицій не з однієї країни, а з різних країн. Тобто не як ціленаправлена державна політика якоїсь держави, а все-таки як приватні інвестиції з різних країн, тому що вони бачать, що країна, в якій можна нормально заробити, але зменшуються ризики втрати цього капіталу через те, що права там стає все більше і більше. Мені здається, так ми більше заробимо. Тобто, на вашу думку, Україна просто не використовує ті гроші, які є в світі, через свою внутрішню нереформованість? Дивіться, в Україні, очевидно, можна заробляти більше, ніж в інших країнах світу, коли ти робиш тут різноманітні економічні речі. Але, по-перше, війна відлякує? Відлякує. Система неправова відлякує? Відлякує. Потрібно всякі договоренності, корупція, всякі і так далі, і так далі. Ми війни позбавитися можемо в найближчий час? Не можемо, нас будуть атакувати. А цього фактора ми можемо позбавитися? Можемо позбавитися. Ми можемо його мінімізовувати, і тоді все більше людей будуть закладати ризик того, що це війна, можливо, треба окуповуватися, але все одно будуть вкладати в Україну, розуміючи, що тут у нас можна заробити більше грошей. Це ж капітал іде за ризиками, він враховує ризики. Я як шеф-редактор одного з телеканалів десь в кінці 14-15 років бував такі зустрічі, можливо, чули головних редакторів тоді з керівником адміністрації президента. Тоді був Борис Волошкін. Багато речей там обговорювалося. Одне з них саме реформування судів. І Волошкін казав прості речі тоді, що, по-перше, треба знайти таку кількість людей, які здатні будуть, навіть нові люди, не вступати в корупційні схеми, а з іншого боку забезпечити щонайменше на нижній ланці навіть судові доходи, там навіть в райцентрах на рівні від 3 до 5 тисяч доларів, щоб господарські справи, які навіть на рівні районного центру можуть мати більший зиск, щоб не було спокуси на це йти. І здавалося, що щире бажання було у тої попередньої навіть адміністрації 5-го президента це змінювати. І можемо сказати, можливо, щирим бажанням йшов і 6-й президент на це. З таким щирим бажанням, що, здається, і навіть Ющенко, 3-й президент, коли, пам'ятаєте, там бандитам тюрми було це гасло, і антикорупційне було одним з найголовніших. Ви за ці роки, які спостерігаєте, чи вдалося хоч на кілька кроків це зменшення, тобто, якщо його можливо порахувати якось, досягти, і якщо не вдалося в цілому по країні це зробити, то чому, на вашу думку, коли є навіть щирі бажання кожного нового президента це робити, чому це не вдається країні? Дивіться, на мою думку, ситуація в Україні така. Декларують політиків багато, різних, походу декларували, жоден ціленаправлено цього не втілював. Не втілював. Тобто жоден не був щирим в цьому.
Працездатним в всякому разі. Працездатним. Працездатним. Може хтось іще цього хотів із тих, хто декларував? Ані Ющенко, ані Порошенко, ані Зеленський. Ні його голови адміністрації президента, ні його члени команди не доклали зусиль, щоб втілити реально таку У систему. вас є пояснення, чому? Є, тому що вони самі користувалися цією системою. Ну, тобто вони самі нею дьоргали в своїх інтересах. Це перше, що я хотів сказати. І друге, що я хотів сказати. Система все-таки еволюціонувала. І я зараз скажу, це буде трохи смішно, але вона, з приводу того, як вона еволюціонувала, але вона все одно, це, на мою думку, це краще, ніж раніше. Зараз ситуація така, що кожен, хто має гроші, може сподіватися на те, щоб купляти. У судах необхідні рішення. Раніше тобі гроші могли не допомогти, якщо в тебе нема політичної лояльності. Станом на сьогодні, за моїми оцінками і відчуттями, якщо в тебе є гроші, судді готові вступити в конкуренцію за твої гроші з твоїм опонентом і подивитися, який буде баланс грошей. Тобто це ви називаєте еволюцією системи? Еволюція ринкової економіки все-таки відбулася. Гроші перемогли політичний прямий вплив, політичну вказівку. Тому що спочатку ми пройшли етап в Україні, коли вже гроші були вже в багатьох людей, гроші з'явилися. Але система все ще діяла на ручнику. Тобто, якщо влада сказала огонь, значить огонь. Якщо влада сказала стопе, значить стопе. Ти підходиш до них і кажеш гроші, а влада каже вище, підходиш вище, гроші, кажуть вище. І якщо поступила команда, ти міг бути мільйонером, доларом, тебе в Лук'янівське СІЗО могли запхати. Тобто, гроші не були основним фактором. Гроші були важливий фактор, твої гроші були готові взяти, але якщо поступила політична адміністративна команда, ми жили все-таки в авторитарному режимі. Зараз ситуація все-таки нагадує такого дикого заходу корупційного безпреділу. Суддівська гілка, вона по-чесному, по-справжньому незалежна від всього, окрім бажання збирати гроші, і заробляти гроші і так далі. Я так грубо, тому що дивіться, в цій системі треба одразу сказати пару слів поваги до тих суддів, які навіть у старій кучмійській системі випускали політв'язнів з тюрми, втрачаючи суддівські мантії, з ними потім розправлялися. У новій системі тих, хто все-таки зважає на політичні фактори, коли, наприклад, почалась війна і приходили реальних дезертирів, реальних людей, які робили реальну біду по підриву України, їх пропонували гроші, а певні судді казали, корупціонери судді, казали про те, що слухайте, це не господарські питання, де стоїть заробітки, це питання національної безпеки. Я не можу продати тут рішення судове, ухвалу суду. І на нього так дивилися певні люди і казали, нічого собі, навіть у них є щолкає в голові інколи поняття того, що є, в принципі, щось вище, ніж просто гроші. Складність моменту, або, я казав завжди, бажаю зробити кар'єру. Я трохи так скептично до такого, бо корупціонер є корупціонер. Але тим не менше, треба розуміти, що еволюцію ніхто не відміняв. Система еволюціонувала. Но те, що ми так далекі до еволюції, що люди, як ви описували зустрічі з головою адміністрації президента, прийшли люди, що хочуть забезпечити боротьбу з корупцією, верховенство права, хочуть впроваджувати в Україні закон, розуміють, що їхній особистий дохід захищений хорошою зарплатою, вони її цінують і готові жити на цю зарплату, бо ця зарплата така, за яку ти дозволяє тобі, в принципі, жити. І найбільше спокуса, і вона стабільна, постійна, дозволяє. І ти дивишся, і вона гідна, за свої такі круті знання, це крута зарплата в Україні. І ти дивишся за своїми колегами, запущено самоврядування, що якщо когось помітили, його вибивають з системи, щоб не дискредитував систему. От ми до цього так далекі, я навіть не знаю, як до чого сказати. Тобто ви вважаєте ці реформи, які були запуском... Але поки ми це не зробимо, до тих пір взагалі порядку не буде. З запуском Національного антикорупційного бюро, з нашими антикорупційними органами, у нас прокурора антикорупційного коли призначать? У нас прокурора САПа коли не до мене питання. Так само і не до мене питання, розумієте? Тобто але ми оцінюємо ситуацію. Тобто, вся щирість і бажання і план боротьби з корупцією розбивається в якийсь такий пункт відсутність антикорупційного прокурора. Чи не це частиною теж показником еволюції, бо непризначення означає, що влада розуміє ефективність, ймовірно, ефективність структури. Дивіться, в цьому плані, звісно, можемо сказати, що еволюція позитивна на лісо в чому?
Раніше ламали через коліна, призначали кого хотіли, ніхто ні на кого не зважав. Зараз наче відміняють конкурс за конкурсом, бо не можуть призначити кого хочуть. Да? Другий момент. Ніхто раніше не звертав увагу на інші думки, ні на міжнародні, ні на внутрішні, про те, що треба там дотримуватися якихось регламентів, конкурсу, підбору, якоїсь більш-менш нормальної людини треба підібрати. Зараз зважають, і це знов гальмує конкурс. Третє, раніше взагалі ніяких антикорупційних органів не було, взагалі навіть потреби подібна річ робити не було. Сьогодні створили мережу антикорупційних органів і думають, як не попастися своїм же органам, і тому гальмують певні процеси. Тобто, окрім того, між цими органами є певна конкуренція, коли вони слідкують ще один за одним. Але дивіться, правильно? але щойно, от навіть те, що я сказав, вимагало часу сказати. Тобто це все вимагає терпіння і вимагає, як то кажуть, розбиратися в деталях. Добре, ми з вами і глядачами нашими розібралися в цих деталях, показали сторону позитива. Але як мислить простий український звичайний народ, який не розрізняє САП від НАБУ, а НАЗК від ГП? Це, якщо сказав, Генеральна прокуратура, Національна антикорупційна комісія, антикорупційна, чи правильно сказав НАЗК, НАЗК, НАБУ, Національне агентство, антикорупційне бюро, то Агенція запобігання корупції. О, точно, дякую. Я би без вас вже не розібрався. Уже так привикло, що ці абревіатури, я без вас не... А що ви хочете від звичайної людини? Звичайна людина каже, слухайте, це все хорошо, багато мішури, ви мені результат на гора коли дасте? Коли мені покажете хоч одного сидящого в країні, там прем'єр-міністра, міністра, там не знаю, там президента, віце-прем'єра, там я зараз не про Порошенка, бо в цьому контексті цього тижня про це може бути мова. Я про те, що народ дивиться на цю ситуацію і каже, коли ми побачимо хоч одну велику рибу у тюрмі, чи в нас корупцією завжди займаються лише секретарка сільської ради? Ми ж знаємо, що на корупційних потоках і корупційних схемах сидять не тільки виконавці, які несуть до гори, але сидять верхні, великі, як то кажуть, акули. Коли ми бачимо не мелку рибу, а велику акулу за ґратами, хоч пару прикладів покажіть. До речі, бо по мелочах у нас вже почав, навіть середня ланка почалась. Якщо за цей час, поки Україна повільно еволюціонувала, розвивалася, проаналізувати рішення антикорупційного суду, подання, які були антикорупційних органів, можна з подивом для себе з'ясувати про те, що пару цікавих вироків в Україні є, пару цікавих справ є, дійсно антикорупційних і так далі. Але все-таки народ чекає, що? Коли буде відчуття того, що це почалось масово. А масово це тоді, коли 2-3 великі акули, а не тільки середні і мала риба. Знову на Михайла Притулу, СБУшник, називає контррозвідник, який вчора сказав, коли зачепили корупцію, він казав, я можу про це говорити, бо за свої роботи він посадив 75 хабарників в своїх структурах СБУшних, але каже, посадки не є критерієм позбавлення корупції, просто треба створити такі умови, коли просто корупціогенності в цих умовах не буде. Менше регуляторних актів, менше можливостей в структурах давати дозволи або на щось впливати, і тоді корупція зникне, бо посадки не є гарантом. Як приклад наводять навіть Китай, в якому розстрілюють навіть за корупцію, постійно показують, але сам рівень корупції від цього не зменшується. Що ви думаєте з цього приводу? Загалом погоджуюся, а саму СБУ хотілося б так реформувати, щоб там взагалі не було предмету хабарництва. Щоб якщо там людей і саджають, і звільняють, відправляють, то за те, що вони розвідники інших країн, викривають чужаків. Тобто все-таки хотілося б, щоб СБУ це був не правоохоронний орган, в класичному розумінні мається на увазі боротьби з корупцією, чи організованою злочинністю, чи ще чимось таким економічними злочинами, а все-таки, щоб СБУ це була в першу чергу спецслужба з певними елементами того, про що ми говоримо. У нас 2 хвилини до кінця. Я зачепився за вашого звичайної людини, яка чогось очікує. Давайте про звичайну людину трошки. Ви ж, я пам'ятаю, коли ми познайомилися давно, і не знаю, пам'ятаєте, в Криму, ви займалися, здається, не політологією, а і політикою. Да? От ви були і в цьому. А для вас же феномен... Десь я мусив здобути знання політичної освіти. Феномен 19-го року. От був колишній депутат тут теж вчора, який сам дивувався і казав, що після програшу на своєму мажоритарному окрузі в Києві довго намагався зрозуміти саме українську звичайну людину, виборця, яка могла продавати свій голос за часів Черновецького, а могла взяти і повестися. І в 19-му році нічого не можна було протиставити представникам від зелених, хто б не був, навіть цю склянку могли виставити проти людини, і вона перемогла, якби вона була від «Слуги народу». Якби це було так, то у нас в Україні були б всі мажоритарники від «Слуги народу».
народу. Але разом тим це не так. У великій кількості областей, міст у нас народні депутати – це зовсім не від «Слуги народу». Це мажоритарники, різні мажоритарники. Українська Галицька партія, що зробила союз із «Голосом», від партії «Свобода» і партія «Самопоміч» по одному народному депутату. Я спеціально назвав націоналістів, да? Тобто, які взагалі протилежний табір. Протилежний табір від «Слуги народу». Тобто, навіть такі випадки. А що вже говорити там про Східну Україну, там Донецька область, Дмитро Лубенець, там, наприклад. Тобто, величезна кількість, там зараз голова Комітету прав людини, який багато займається питаннями порушення прав людей на окупованому Криму в тому числі. Тобто, у нас величезна кількість є мажоритарників, які протиставили насправді оцьому запиту. Бо що хотіла звичайна людина? Звичайна людина хотіла кардинальних змін. Вона сказала, мене так дістало розбиратися між вами, влада, опозиція, влада, хто прав, хто не прав, що ми готові взяти таких свіжих, таких не звідти, готові таких, хай не розбираються, потім розберуться, але щоб вас всіх прогнати. Це був такий запит 2019 року. Разом з тим, про те, що цей запит був величезний, якщо на певні округа виходили або яскраві молоді особистості, або заможні багаті люди, які робили кампанію з людьми, не просто багата людина, купляєш людей, а з людьми працюєш, безпосередньо з їхніми там проблемами і так далі, вони теж показували величезно хороші результати. Дякую. Це у мене вже другий оптимістичний політолог за цей тиждень. Це Олександр Солонтай, керівник програми практичної політики Інституту політичної освіти. Дякую, що були в нашому ефірі. Дякую.